Друзі, усім привіт! Всі ми зараз з вами розуміємо, що в нашій країні дуже непроста ситуація. І для того, щоб вберегти своє здоров'я і здоров'я своїх близьких, ми повинні з вами залишатися вдома. Але що робити вдома, щоб не сумувати? У мене для вас є рішення. Треба співати, тому що пісня дає позитив, дає чудовий настрій і дає силу та енергію. Тому давайте разом зі мною заспіваємо. З розуму зводить мене, від неї я просто п'янію. З розуму зводить мене, від неї я шаленію. Ну яка красива, ну яка красива. Мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, мамо моя. Друзі, любіть один одного. Та бережіть себе.